Кожна людина повинна пам'ятати, що природа – це наша друга мати. Це одна з перших відеоробіт юних телевізійників з Летичівського ліцею номер 2. Школярі закликають не шкодити довкіллю. Для створення якісного контенту мають усе необхідне. Апаратура, ось більшу частину ви можете побачити тут. Це, власне, ноутбук, два штатива, кільцеве світло, ось. Також в нас є фотоапарат, мікрофон до камери, дві петлички, фон, тримач для фону. У нас також ще там два фони – сірий і білий. Над відеопродуктом трудиться з десяток юних медійників. Робота побудована за принципами телередакції. Штат в нас близько 10 чоловік. За кожну людину закріплена певна посада. Наприклад, людина, яка монтує відео, сценаристи, журналісти, репортери, оператори. Окрім соціального контенту, школярі пробують себе і в жанрі тележурналістики. У нас в планах також є створення власного шкільних новин, де ми будемо розповідати, які саме в нас заходи та акції проводяться, щоб усі учні та вчителі дізнавалися про шкільне життя нашого ліцею. У нас є у фоє школі телевізор, де власне ми будемо і показувати ці новини. Телестудія для летичівських старшокласників коштувала 150 тисяч гривень і з'явилася завдяки бюджету участі. Це ініціатива місцевої влади. Правила гри такі. З бюджету виділяють певну суму, місцеві жителі пропонують проєкти, потім шляхом народного голосування визначають переможців. В Летичівській ОТГ змагалися 24 проєкти, 4 з них здобули гроші на реалізацію. Спільний кошторис – 550 тисяч на усіх. В Голенищівському будинку культури, в якому було закуплено і різну апаратуру, але головне – це те, що закупили проектор, який може транслювати фільми у форматі 3D. Далі в нас виграв проект облаштування спортивного майданчика для жителів села Голенищеве. 161 тисяча гривень, дитяча телестудія, в яку ми трошки пізніше підемо, 150 тисяч гривень, і спортивно-ігровий комплекс в селі Майдан Голенищівський на загальну суму 39 тисяч 158. Та головний позитив подібних ініціатив – активізація і згуртування населення об'єднаної територіальної громади. Насправді ми кожен на своєму робочому місці можемо робити дуже багато, але якщо ми об'єднаємося і влада буде чути людей, люди будуть довіряти владі, при цьому підключати місцевий бізнес, то тоді громади будуть активніше розвиватися і ми швидше зможемо досягти позитивних результатів. У Хмельницькому центрі розвитку місцевого самоврядування кажуть, фактично кожна громада може дозволити собі бюджет участі. Утім, не усі поспішають залучати жителів до господарювання. З тих громад, які вже реалізували ці проекти бюджети участі, це Волочиська міська громада, Донівецька міська громада і Летичівська селищна. Красилівська громада прийняли зараз вже положення, будуть запускати наступний рік. Новоужська громада почала працювати з дітьми. І хорошу практику має Солубковецька громада, яка прийняла програму підтримки дитячих проєктів. Тим часом летичівський досвід впровадження практик місцевого самоврядування визнали і на всеукраїнському рівні. Вони – одні з трьох ОТГ України, що здобули спеціальну відзнаку від Мінрегіонбуду. Тепер до активності закликають громади сусідніх областей. Юлія Астафурова, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.